Середа, 17 лютого на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко. І зараз про основні теми сьогодні. Баталії за крісло президента Миколаївської регіональної торгово-промислової палати завершилися. Кого обрали керівником підприємства, дивіться у випуску. Перше випробування двигуна для кораблів Військово-морських сил Індії презентували на державному підприємстві «Зорямиш-проект». Боротьба за призові місця у чемпіонаті України. Миколаївські борці з вадами слуху беруть участь у відбірковому змаганні, що є перепусткою до світового чемпіонату. Сьогодні члени Миколаївської регіональної торгово-промислової палати у ході чергового зібрання переобрали нового керівника, президію і ревізійну комісію. Кредит довіри колективу отримав чинний керівник Ігор Катвалюк. Тим не менше, ситуація в РТПП залишається не до кінця зрозумілою на фоні судових позовів з боку ще одного претендента на крісло – керівника Сергія Власенка. На зібрання членів Миколаївської РТПП прибули перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран, миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, представники Департаменту економіки облдержадміністрації, керівники миколаївських підприємств. На порядку денному – звіт про діяльність РТПП, звіт ревізійної комісії, питання про обрання керівника організації. На зібранні фактично присутствує по результатам реєстрації 126 членів РТПП. Согласно пункту 5.8 устава РТПП Миколаївської області, собрання усматривається правомочним, оскільки на ньому присутствує не менше половини членів РТПП. Я вношу пропозицію вважати сьогоднішнє собрання правомочним і відкритим. Миколаївська регіональна торгово-промислова палата не раз ставала об'єктом скандалів, пов'язаних зі зміною керівництва. Ревізійна комісія ретельно проаналізувала фінансово-господарчу діяльність організації і порушень не виявила. Палата стабильно работает и из года в год имеет приблизительно одни и те же результаты по балансовой прибыли, по доходу, по своим операционным затратам. То есть стабильность – это очень важный показатель, невзирая на то, что Украина с 2008 года находится, скажем так, не в самой лучшей экономической и финансовой позиции. По факту 37 332 тысячи гривен. В плюсе заработали 2 миллиона 98 гривен. Инши операционные доходы. 3 миллиона 250 тысяч гривен, план при факте 4 миллиона 163 тысячи гривен, плюс 913 тысяч гривен. Всего доходов 38 миллиона 484 тысячи, по факту 41 миллион 495 тысяч, плюс, ну, факт над планом 3 миллиона 11 тысяч. Ігор Катвалюк більшістю голосів присутніх членів РТПП був переобраний на посаду керівника організації. Визбрати Катвалюка Ігоря Анатолійовича, президента Миколаївської торгово-промислової палати, прошу голосувати. Хто за? Я теж. Прошу опустити. Ситуація з обранням керівника Миколаївської РТПП залишається не до кінця зрозумілою, адже ще один кандидат на посаду, Сергій Власенко, згідно з рішенням апеляційного суду, вважає себе легітимним президентом, про що сам розповів у ході недавньої прес-конференції. 3 февраля 2016 года Николаевский апелляционный суд вынес решение о том, что восстановить в должности президента торгово-промышленной палаты Власенко Сергея Валентиновича, при этом однозначной формулировкой уволить занимаемой должностью Катвалюка Игоря Анатольевича. У рамках зібрання членів Миколаївської РТПП були переобрані президія та ревізійна комісія. До того ж, у світлі недавніх судових спорів щодо головування в РТПП, юрист установи підготував звернення до антикорупційного комітету щодо розгляду дій суддів у справі обрання керівництва установи. Одним з останніх учасники зібрання голосували за призупинення повноважень минулого складу керівництва РТПП до 17 лютого. Більшістю голосів присутніх питання були ухвалені. Тим не менше, очевидно, що крапку у президентській справі в Миколаївській РТПП ставити зарано. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. На державному підприємстві «Зорямиш-проект» розпочали постачання обладнання для нових кораблів Військово-морських сил Індії. 17 лютого відбулось перше випробування двигуна за участі представників посольства Індії в Україні та військового міністерства цієї держави. Для проведення випробувань модернізували спеціальний бокс, в якому встановили нове обладнання. Станція імітує умови його експлуатації на кораблі.
З 2016 року Миколаївський завод постачатиме індійському замовнику морські силові установки для серії суден, які будують на верфі в Мумбаї. За участі представників делегації відбувся запуск першого випробування двигуна. События не относятся к сильно публичным, потому что это наши давние отношения с партнерами, это военно-техническое сотрудничество. Сегодня мы сдаем первый, не сдаем, предъявляем, показываем первый головной агрегат, модернизированный с новой системой управления. Today is a very important day. Сьогодні для нас це дуже такий особливий день, оскільки ми побачили, як працює система двигунів, які були обладнані контрольною системою, так, яка була розроблена у співпраці з індійською фірмою. Це один із проєктів, який підприємство реалізує на замовлення індійської сторони. Відповідно до контракту, «Зоря-Машпроект» до 2019 року обладнає 4 нових корабля ВМС Індії. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Триває підготовка до створення комісії, котра атестуватиме працівників вчорашньої міліції, які бажають служити в новій поліції. Участь в роботі такої комісії офіційно зможуть взяти представники громадських організацій. Деякі з них висловили сумніви щодо прозорості та чесності підготовки списків членів новостворювального органу. Тому вони завітали до Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Підозри активістів викликані, зокрема, досвідом минулого року, коли вони фіксували зловживання на першому етапі відбору до патрульної поліції, а також інформацію про начебто втручання у процес формування нової комісії представників керівництва колишнього ГУМВС. Спілкування з членами робочої групи, яка працює над списками учасників комісії з переатестації, тривало не дуже довго, але загалом конструктивно. Коментар нам вдалося отримати лише від одного з активістів. Не можем сказать, что нас все удовлетворило, но у нас есть шанс, что действительно в полицию не пройдут наиболее неприятные, одиозные, засветившиеся личности из так называемых старых ментов, из старой гвардии, которая кошмарила, фальсифицировала уголовные дела, отпускала преступников и так далее, и так далее. Брала взятки. У нас є надія, що ця нова комісія не повторить помилок старої. Федір Бондар, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Купити пляшку оковитої всього за 20 гривень чи хильнути чарку прямо біля кіоску. У Миколаєві громадська організація цивільного корпусу «Азов» здійснила рейд по незаконним точкам продажу алкоголю. Активістів у дії бачили і наші журналісти. Старий залізничний вокзал, 12-та дня. Представники Азову роблять контрольну закупку. Проблеми з придбанням коньяку в активістів не виникає. Проте після того, як на місці продажу алкоголю з'являється камера, продавчиня раптово зникає. Азовці викликають поліцію та роблять ще одну контрольну закупку неподалік. Сьогодні у нас був великий асортимент. Ми купували самогон, коньяк, і навіть віскі дали понюхати. Кстати, по дуже дешевим цінам. Обнаружили буквально за минут 10 несколько таких точек. Люди поначалу продают, но когда у них интересуешься, есть ли какие-то документы на продажу алкоголя, они в основном закрывают сразу там, пропадает желание общаться. Дійсно, почувши, чи є відповідна ліцензія на продаж алкоголю, продавчиня забирає пляшку прямо перед очима у клієнта. Невдовзі на місце події прибуває патрульна поліція. Спілкуватися з правоохоронцями жінка не хоче, поки не приїде хазяїн кіоску, якому вона періодично телефонує. Продают, вот, на разлив, по 4 гривны 100 грамм, вот какая может быть, вот в рынке. Ну на рынке там уже стоят, работают люди. И там продают, а мы продали, продаем 3 литра того самогона несчастного, пришли к нам разбираться. Алло. Поки чекаємо на підкріплення, біля кіоску з'являються покупці. Однак чомусь нічого не купують. Чи наливають тут 100 грамм, говорять, що не знають. Я знаю, там є, наливаю там. А так я без поняття. Здесь вот такая приходят чипсы покупать, да? Водичку иной раз возьму. Тим часом до кіоску підходять представники поліції. Продавчиня з робочого місця не виходить та починає плутатись у свідченнях. Спочатку розповідає, що тільки 3 дні працює реалізатором. А потім сама собі заперечує. Стверджує, що не торгує в кіоску, а охороняє територію, поки відійшов справжній продавець. Єдине, на чому наполягає жінка, це те, що без хазяїна приміщення щось розповідати, тим більше надавати документи, не буде.
Пускай подъезжает сюда, подвозит документы. Он подъезжает, он подъедет, но его сейчас нет в городе. Есть он в городе. Нет, он я вам даже могу больше сказать. Он стоял вот тут на автомобиле и смотрел, точно, что здесь все происходит. Згодом жінка все-таки дає пояснення правоохоронцям щодо цієї ситуації та підписує протокол про адміністративні правопорушення. Поступив сигнал про те, що на ЖД вокзалі, старому ЖД вокзалі в місті Миколаєві, продають люди алкоголь без ліцензії сумнівного качества. На даний момент була направлена слідчо оперативна група на місце происшествия. На даний момент збираються матеріали, після чого буде таким матеріалом надана юридична оцінка. За нелегальний продаж алкоголю власникам наливайок може загрожувати відповідний штраф. Та чи зупиниться продаж оковитої – під великим питанням. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Військові 36-ї бригади морської піхоти ініціювали розробку квадрокоптерів та дронів на базі своєї частини. Це значно зекономить кошти та дозволить виробляти якісне військово-розвідувальне спостережувальне обладнання. Подав ідею військовий з Миколаєва Володимир Березанський. Чоловік багато років працював в службі охорони, а з початку бойових дій на Сході підписав контракт на службу до закінчення неоголошеної війни. Володимир захоплюється книгами про техніку, багато читає та вивчає. Розповідає, що найпростіший бойовий квадрокоптер коштує мінімум 20 тисяч доларів, а на місцевому рівні потрібно буде лише закупити деталі і військові зможуть виробляти прилади на базі. Коштуватиме це близько 1500 доларів. Собирал целый год информацию, как можно, так сказать, заменить более дорогостоящее оборудование на более, так сказать, бюджетные варианты. И пришел к такому выводу, что можно из комплектующих, в принципе, то же самое собрать. И, может быть, даже в какой-то степени эффективнее. Володимир зазначає, що в Миколаєві є багато людей, які знаються на цій справі. У бригаді є військові, які також зможуть збирати квадрокоптери, дрони тощо. Є можливість готувати і операторів, які зможуть обслуговувати та керувати розвідувальним обладнанням. Як морські піхотинці, як військовослужбовці, ми не бачимо подальшого розвитку нашої бригади без таких сучасних засобів розвідки, які дозволять проводити детальну дорозвідку місцевості без знаходження там людини, без ризику для життя наших військовослужбовців. Зараз виділено лише окремі класи, де у майбутньому знаходитиметься майстерня з виготовлення розвідувального обладнання. Військові заручились підтримкою миколаївського активіста. В классе пока мест ничего нет, но мы убеждены в том, что наши совместные работы и совместные работы с нашей громадой мы доведем этот пилотный проект до конца. Как минимум на данный момент необходимо здесь, видите, уже и стенды закупать, и стеллажи делать, и покупать оборудование, те же паяльники, ту же мебель. Все это необходимо для развития данного класса. Олександр Чхайло пообіцяв донести всю інформацію про пілотний проект до депутатського корпусу, громади, приватним підприємцям міста, аби зібрати необхідні кошти для фінансування. Військові будуть вдячні допомозі городян, особливо тим, хто спеціалізується на розробці, зборці квадрокоптерів, дронів та іншого розвідувального обладнання. Якщо ви бажаєте допомогти, звертайтесь за вказаним на телеекрані номером телефону. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський активіст, волонтер Аркадій Дабаян продовжує допомагати військовослужбовцям Збройних сил України на сході країни. Сьогодні в зону проведення антитерористичної операції після капітального ремонту відправили дві бойові розвідувально-дозорні машини. Дві бойові розвідувально-дозорні машини відразу відправляться виконувати військові завдання на лінії розмежування. Всього на ремонті знаходились 9 одиниць техніки. Из них 5 мы ремонт проводим здесь, в Николаеве, и 4 передаем для проведения ремонта нашим коллегам в Кировограде. 3 машины уже ушли, вот сейчас уходит, так сказать, 2 из 3 отправленных машин. Еще 2 машины готовятся к отправке и будут отправлены в течение ближайших 10 дней. Відновлену техніку із нетерпінням чекають бійці Кіровоградської 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Цьому підрозділу машини дісталась у жахливому стані. БРДМи практично підлягали списанню, тому під час відновлення миколаївські волонтери зіткнулись з масою проблем. Всі практичні машини проведемо повністю капітальний ремонт абсолютно всього, що в них є внутрі. Обошлось дорого. Ремонт каждой этой машины обходится в пределах 50-70 тысяч гривен.
Координатор всеукраїнського благодійного проєкту «Хвиля добра» Аркадій Дабаг'ян підтримує учасників АТО чим може. Наразі у вантажівку з відремонтованими бойовими розвідувально-дозорними машинами завантажили ще й буржуйки для бійців 57-ї Кіровоградської окремої мотопіхотної бригади. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вищий навчальний заклад, що визнаний одним із найкращих на півдні України, Миколаївський національний аграрний університет організував традиційний день відкритих дверей. Абітурієнти, учні випускних класів шкіл області могли познайомитися з переліком спеціальностей, які пропонує виш, з умовами навчання та рівнем матеріально-технічної бази. Такий захід у Миколаївській аграрці завжди привертає увагу абітурієнтів. Дехто прийшов разом із батьками, хтось вже навчається на підготовчих курсах університету. Хотіла б обратиться з будущей професії, прийшли сюди, щоб узнати, які є направлення і на що стоїть обратити увагу. Аграрний університет може дати мені ті знання, яких я потребую. Основною особливістю вступної кампанії цього року є те, що абітурієнти подають заяви в електронній формі на ті спеціальності, які фінансуватимуться за рахунок коштів державного бюджету. При цьому абітурієнт має право подати до 15 заяв на 5 спеціальностей. На ті спеціальності, на які не виділяються кошти державного бюджету, кількість заяв не обмежується. Наші студенти – найкращі, стверджує ректор університету, і обґрунтовує. От давайте, кількість переможців всеукраїнських студентських олімпіад всіх вищих навчальних закладів Миколаєва області. Це Міністерство освіти проводило, і воно проводиться по всій Україні. Із 27 переможців – 21 нашого університету. На день відкритих дверей завітали гості, серед яких чимало випускників цього вишу. Скажу откровенно, мне очень приятно выступать именно в этом учебном заведении, потому что когда-то, 24 года назад, это был 1992 год, я окончил школу, пришел, сдал документы именно в этот вуз. Шановні діти, будь ласка, не бійтесь іти в цей вуз, тому що ви здобудете ту професію, яка вам по життю буде определяти ваші цілі, ваші можливості. А в тому, що студенти-аграрії вміють не лише добре вчитися, але й знаходять час для розвитку творчих здібностей, знов переконали виступи талановитих студентів. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Дводенний семінар «Стандарти журналістики в умовах військового конфлікту» відбувся у Миколаївському коледжі преси та телебачення. Експерти медійної сфери ділилися власним досвідом та розповіли колегам-початківцям головні засади журналістики в умовах інформаційної війни. Представники Академії української преси організовують круглі столи, майстер-класи та семінари за підтримку Фонду розвитку ЗМІ посольства США. Ці заходи допомагають підвищити професіоналізм журналістів. Адже останні кілька років, на думку організаторів, для кожного журналіста стали часом переосмислення себе у професії. Наскільки адекватно ми можемо сприймати реалії і наскільки ми можемо допомагати зрозуміти аудиторії, що відбувається в країні, що, куди рухається країна, що очікує взагалі країна і від своїх громадян. Головним питанням семінару стало недопущення пропаганди в українському медіапросторі. За словами доповідачів, зараз точиться багато дискусій щодо відповіді українських ЗМІ на російську пропаганду. Та не всі роблять це якісно. Дуже багато, надто багато матеріалів українських медіа теж носять пропагандистський характер. Це нікуди не годиться. Розумієте, відповідати на пропаганду пропагандою – це програшний варіант. Учасникам семінару-тренінгу розповіли про способи висвітлення матеріалів, джерела перевірки інформації. Як наголосили організатори, етика в роботі масмедійників – один з головних показників професіоналізму. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Кадети, юніори та дорослі, понад 200 борців із вадами слуху зібрались на Миколаївщині, аби виступити на чемпіонаті України. Нашу область представляли одразу 14 спортсменів. Миколаївська паралімпійська школа боротьби – одна із найсильніших в Україні. І хоча проблем вистачає, нема ані фінансування, ані спортивного залу, наші спортсмени відомі далеко за межами області. До речі, ці змагання мають стати відбірковим етапом для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться влітку в Ірані. Мы хотим, чтобы тех спортсменов, тех борцов знаменитых, Василия Панина,
Карипанова Виталика, Марченко Игоря, Красоцкого, чтобы поколение менялось. Вот в этом сейчас мы будем наблюдать за нашими спортсменами. А самый такой талантливый парень – это Антипенко Виктор. Хлопець займається спортом із самого дитинства. Чемпіон світу із греко-римської та вільної боротьби, переможець найпрестижніших турнірів, зізнається, що цей вид спорту уподобав одразу. Именно вот процесс тренировок, это состояние перед соревнованиями, этот драйв. И, конечно же, борьба и сам процесс борьбы. Організатори чемпіонату України із боротьби впевнені, що подібні змагання потрібно організовувати якомога частіше. Нужда така, що люди чим-то хочуть займатися, хоча природа одарила їх слухом, ну і виходить так, що вони йдуть займатися мужським видом спорту, греко-римською, вольною боротьбою. Чемпіонат триватиме протягом 2 днів. Про досягнення миколаївської команди на змаганнях ви дізнаєтесь у наших наступних випусках новин. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам хорошого вечора, бережіть себе та на все добре.